Казацтво – це громадська військово-патріотична організація. Президентом академії є Дашкевич. Ми займаємося питаннями національної безпеки. Офіційно подавали запит, програму, щоб міська рада виступили через співучасники розробки національного стандарту національної безпеки. Ноль. Реакції, навіть відповідь не прислали на Інна Дашкевич. І друге питання. Скільки громадських організацій у Львові, які фінансуються міжнародними фондами? 13-15 вересня у Львові була конференція «Україна-НАТО». Я розмовляв з деякими учасниками. Оці громадські організації фінансуються так званими фондами, які контролюють спецслужби Заходу. Як ви на це дивитесь? Інформація, яка йде по місту, це розвідка. Ми даємо інформацію, яку Захід не повинен мати. Ці громадські організації. Дякую за ваше питання. Щодо першого питання, я не можу, мені важко прокоментувати, тому що я не бачу такого звернення, воно до мене не доходило. Але щодо, ну, якщо судити, якщо це питання національної безпеки, то міська рада, напевно, що не може долучатися до питань, які поза сферою. Поза сферою урядування міста, території міста Львова. Це безпека міста. Так? Ви звернулися офіційно до директора. Якщо про безпеку міста, це інакше справа. Якщо національна безпека, це не наша компетенція. Це складова. Є два університети, які мають впливати на розвиток міста. Політехнічний університет. Офіційно ми звернулися до ректора політехнічного і ректора і університету Франка, щоб вони прийняли участь в розробці термінологічної системи інформаційної безпеки і державної безпеки. Теж зволікають, кажуть, немає коштів, а ви повинні замовляти. Навіть коли ви не хочете громадським організаціям, це ваша робота, звертатися в ці вищі учбові заклади, щоб разом з ними працювали. Дякую. Щодо другого питання, ну, мені теж досить складно коментувати, чи міжнародні фонди є представниками іноземної розвідки. Ну, офіційної інформації такої не отримав. Я знаю так само, дивно так само чути це від громадських організацій, представника громадських організацій, адже десь так само приблизно років 5-6 коментували представники влади, коли вони відмовлялися від співпраці з громадськими організаціями. Вони говорили, що от ми не будемо співпрацювати з тими громадськими організаціями, які там отримують кошти міжнародних фондів. І це було одним з причиною називалося, хоча причини були зовсім інакші, тому що органи влади хотіли бути далі закритими. От і все. Я хочу підтримати, як вас звати? Письмена, я віце-президент Казацької академії, президент Дашкевич. Ви Дашкевич, ну а звати вас як? Письменник, ясно, я думаю, письменник. Пане Павло, я хочу вас підтримати. Діло в тім, що в Росії у 2004 році було заборонено власне громадські організації, які працюють на грантах певних організацій за кордону, і були викриті кілька фахівців спецслужб, представників спецслужб закордонних, і власне які особливо, які займалися розробками стратегії територій. Це дійсно є факт, пане Юрій, ви не знаєте, треба крім офіційної, бюрократичної там періодики читати, більш таку попередню. Дякую за пораду. Якщо дозволите, прокоментую. Перше, мені видається дуже важливо розрізняти, коли громадська організація займається підготовкою стратегії, так? І коли громадська організація займається тим, що вона годує бездомних, видає їм ночліжку. Для мене це є великі дві різниці, і я ніколи б собі не дозволив це поєднювати. Другий момент, якщо ми говоримо про іноземні розвідки, так, я не знаю, наприклад, жодної громадської організації, які фінансуються північним нашим сусідом, так, фондами північного сусіда. Ну, немає таких.
Тобто у нас однобока небезпека, чи як це, ну, як це називати? Мені видається, так само важливо дивитися, на що даються ті гроші, так? І на які проекти, і як ці проекти реалізуються. І так само дуже важливим моментом, якщо ми говоримо про співпрацю і можливості для розвитку, у нас внутрішньо набагато є більше небезпек і проблем, ніж, ніж є такі загрози, які ви називаєте. Можу ще питати? Ще одне питання. Бажано, щоб ви ознайомилися з статтею голови зовнішньої розвідки України Миколи Баламужа. Стаття називається «Про стратегію забезпечення небезпек, національної безпеці на початку 21-го року». Там все розписано. Міняти стратегію, як розвивати економіку і все інше. Дзеркало тижня від 28 листопада цього року. Можна я для себе уточнення зроблю? Що міська рада може зробити щодо ваших пропозицій? Перестати реєструвати громадське? З Ямківим співпрацювали, і Ямків і я навіть в ряд колегів нашого вісника входить. А в Садовий і ця влада зовсім не розуміється. Ямків економіст міжнародних. Треба враховувати, що може зробити держава, що може зробити місто. Що... Тільки місто повинно цим займатися. О, яким чином? Які ваші пропозиції? Представте ваші пропозиції ми дамо. Угу. Ми будемо в п'ятницю, пропозиції будуть, щоб місто, як є центр культури, розробило для України національні стандарти з національної безпеки. Добре, тоді, пане Юрію, контакти обміняйтеся, співпрацюйте. У мене ще питання. От Бірмінгемом було виділено кошти на розробку стратегії Львівської області. У мене питання, а чи Львівська міська рада виділяла кошти, наприклад, там, для Зімбабве, там, чи для їхніх бездомних там, і бідних дітей? І передбачено, чи взагалі передбачено найближчу перспективу, там, чи Лаос, там, я не знаю. Куди. Наскільки мені відомо, ні. Якщо у вас є якісь пропозиції, то може... Я просто питаюсь, хочу порівняти. Перед тим чули, що міська рада на свої потреби не вистачає. О, так ні, так тому питання, а чому нам виділяють кошти, якщо в них то кошти там не вистачає? Ясно. Я думаю, що це тема трошки іншого засідання. Ні, ну я запитався, тільки знав інформацію. І Андріан, не Бірмінгеном, а DFID, Міністерство іноземних справ. Великобританії, ну, за сприяння Бірмінгемського університету, розвинутих країн Європи, тих чи інших, і Норвегії, Європейського Союзу, програми технічної допомоги. І якщо ви говорите, ті самі програми технічної допомоги, і на які на кожному кроці прописані там мерії, запозичення, це теж гроші тих самих фондів, бо є фонди Європейського Союзу, є гроші агенції з розвитку штатів, є гроші там норвезького механізму, бо він не входить в Європейський Союз. Іван, є гроші Швейцарії, ви знаєте, але систем... мерії, ні, я перепрошую, але ж вже в контексті розвитку мерії, Львівська мерія ставить як концепт стратегії розвитку залучення коштів. Якщо ви тепер будете казати, що це небезпечно, бо за рахунок того, що є кошти технічної допомоги, а в них завжди присутні іноземні експерти, без цього ви ці гроші рані не отримуєте. Відповідно, іноземні експерти входять в структури міської ради і так далі, отримують всю аналітичну інформацію. І що вони з нею роблять, може бути питання. Оце якщо перефразувати контекст їхнього питання. Ви знаєте систему водопостачання Берліну? А наша система водопостачання всюди вже є. Але не може міська рада за свої гроші це все самостійно зробити. О, а тепер я, ну, скажімо, якщо мені дадуть можливість зробити презентацію, я покажу, звідки брати гроші. Зірвати енергопостачання і водопостачання, все, нічого. Ні, от зараз у Львові були розвішені ті оголошення, не пити воду. Ну, але ж це саботаж, це так само, як розлили масло на дорогах. Правильно. А хто, ні, а тепер звідки ми знаємо, звідки той саботаж? Чи то, ну, звідки, ми не знаємо його коріння. Тому така інформація є закритою. І в Берліні вона є закритою, в Лондоні вона є закритою, тільки у Львові вона...